зупинити дестабілізування дії на південному сході України, закликав Росію Барак Обама. За його словами, Москва не зробила нічого для врегулювання конфлікту. Про це президент США заявив на прес-конференції під час візиту до Малайзії. І додав, США та ЄС розглядають додаткові санкції, які б допомогли зупинити Путіна. Росія продовжує йти шляхом провокацій замість того, аби постаратися вирішити конфлікт мирним шляхом і досягти його деескалації. А тому будуть наслідки. Ми й надалі посилюватимемо санкції.